Добрий вечір. Патрульна поліція Запорізької області отримала нові радари. З 11 лютого швидкість розпочали фіксувати на ділянці дороги Харків-Сімферополь. Про це йдеться на сторінці у Фейсбуці патрульної поліції в Запорізькій області. Як в регіоні контролюють швидкість та чи поліпшиться ситуація на дорогах? Про це сьогодні у темі дня. Для вас у студії працюють Віктор Дерев'янко. Дякуємо за сурдоперекład Ганні Кириченко. Вітаємо нашого гостя Володимира Лисика, начальника відділу адміністративної практики управління патрульної поліції у Запорізькій області. Нагадаємо, згідно з сайту патрульної поліції України, з 8 жовтня патрульна поліція України почала використовувати радари TrueCam по всій країні. Також на сайті патрульної поліції є інтерактивна мапа та перелік розташування нових радарів. 8 лютого заступник начальника департаменту поліції Олексій Білошицький виклав на своїй сторінці у Фейсбуці оновлену мапу та список розташування нових 20 радарів, частина з яких буде працювати на запорізькій ділянці траси М-18 Харків, Сімферополь, Ауш та Ялта. Наразі ми бачимо сторінку Фейсбука Олексія Білошицького, де він саме надає нам інформацію про те, що з'явилися нові радари на території України з 11 лютого. Також ми бачимо приклад нового радару TrueCam, який знаходиться в руках поліцейського. Саме такі будуть функціонувати на запорізьких дорогах. І от саме як працюють ці радари, детальніше розповідатимуть наші кореспонденти Суспільного. Цей знак попереджає водіїв про те, що через 600 метрів працює пристрій, що вимірює швидкість руху. Це траса М-18. Вона міжнародного значення. І на цій ділянці дороги при в'їзді в село Михайлівка стоїть знак, що ведеться фіксація швидкості. Аби водії знали, що тут можуть стояти поліцейські, які фіксують швидкість, і у зв'язку з цим можуть притягнути до адміністративної відповідальності за перевищення. Водій Юрій Хрипко регулярно їздить трасою Харків-Сімферополь. Цього разу і сам проїхав на швидкості понад 70 кілометрів, замість дозволених 50. Його зупинив патруль поліції. За часів ДАІ тут стояли з радарами. Тоді якось менше перевищень швидкості було. Тоді я помічав, що швидкість менше тут була. А зараз дивлюсь, що більше стало. Після того, як прибрали радари та працівників ДАІ. Я думаю, ці прилади мають вплинути на зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Тільки потрібно, щоб у поліцейських були докази порушень відеофіксації. Прилад TrueCam на рівній дорозі може виміряти швидкість на відстані до кілометра. З 200-300 метрів робить якісний знімок автомобіля-порушника. До того, як цей пристрій з'явився, після створення Нацполіції в Запорізькій області поліцейські не мали можливості контролювати швидкість руху на дорогах. Він дуже зручний, фіксує. Тут є такий приклад, його можна від'єднати для зручності. Глазок, в який дивляться, та екран, на якому відображаються функції швидкості, час, мої дані. Також все це встановлюється олівцем пластмасовим. Тут сенсорний екран. Працює від батареї, яку теж можна від'єднувати. За два дні роботи за допомогою радару працівники патрульної поліції склали понад 20 протоколів про перевищення швидкості. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більше, як на 20 км на годину, буде тягнути за собою штраф у розмірі 255 гривень. Якщо швидкість буде перевищена на 50 км на годину, то штраф буде вже складати 510 гривень. Поки працює на цьому тільки відрізку, TrueCam на відрізку 271-290 км траси. Пане Володимир, чому в інших регіонах TrueCam почали діяти з жовтня, а в Запорізькій області тільки з січня? Це проблема, не тільки проблема, таке питання було пов'язане з тим, що спочатку кількість радарів була досить обмежена в резерві Міністерства внутрішніх справ, які були передані Національній поліції. Якщо мені пам'ять не зраджує, спочатку їх було близько 30, і тому було вирішено питання, щоб їх спочатку надати тим областям, де найбільш критична ситуація з дорожньо-транспортними пригодами, наслідком яких є перевищення швидкості. Тому це було більш раціональне рішення, яке виходило з кількості радарів, яка існувала на той час. Тепер радарів стало більше, відповідно, надали тим областям і регіонам, які ще не мали такого приладу. Добре. Пане Володимир, яку кількість радарів передали інспекторам Запорізької області? На жаль, у нас працює наразі лише один радар TrueCam, який працює на відрізку траси М-18 з 271 по 290 км. В перспективі, звичайно, їх буде набагато більше. А скільки очікується додаткових комплектів на Запорізьку область? На жаль, таке питання не можу відповісти, тому що це не наш рівень,
вирішити такі питання. Але сподіваємося, що їх буде як мінімум 5-6. Цього вистачить 5-6 комплектів на Запорізьку область, на цю ділянку траси М-18? Нам потрібно контролювати не тільки траси, але дуже часто порушення швидкості відбувається і на самому місці. От, да, славно, звісно, набережна на магістраль, де дуже багато дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, загиблими трапляється на тих місцях. І установлення радару трукам на набережній магістралі, хоча б двох з обох сторін, є критично важливим. А чи планує Міністерство внутрішніх справ передавати не тільки на траси, а й на місто Запоріжжя, наприклад, труками? Ну, вони передають не на траси чи на місто, вони передаються просто на управління патрульної поліції. Якщо їх буде достатня кількість, ми будемо вже самі вирішувати, куди їх необхідно розміщувати, залежно від дорожньої обстановки. Пане Володимир, а наскільки ефективні ці радари, на відміну від старих, якщо вони були, звісно? Ну, наскільки мені відомо, трукам це найбільш досконалий прилад з поміж інших, які існували раніше, тих візирів і тощо. Його він сертифікований, він має точний лазер, на відміну від інших приладів, які існували ще за часів дорожньо-автомобільної інспекції, він лазерним променем захватує, скажімо так, конкретний автомобіль і веде його, і міряє швидкість саме цього автомобіля. А інші прилади, на жаль, вони можуть давати похибку і вимірити швидкість попутнього автомобіля. О, ви кажете, сертифікований. А яку саме сертифікацію проходив цей прилад? Ну, згідно наказу Міністерства економічного розвитку і торгівлі, даний прилад рукам лише повинен проходити повірку засобів вимірювальної техніки, яка видається, знову ж таки, тим міністерством. І також всі прилади рукам були, скажімо так, оглянуті і дозволені до використання Держспецзв'язком. Інших необхідних документів для його законності використання не потрібно. А які точні технічні характеристики цих нових радарів? Точні характеристики так з пам'яті не готові сказати. Його він міряє, те, що я можу точно вам сказати, це міряє швидкість, починаючи з 2 до 320 км за годину, починає захватувати швидкість автомобіля з 1 км, і найбільш точні дані міряються з відстані 200-300 км. Також його по технічних характеристиках не можна використовувати в сильний туман, в дощ, тобто ті погодні, і якщо вологість буде перевищувати певний показник. Тобто деякі там особливості все ж таки є. А не можете сказати саме, за яких температурних режимів може прилад працювати? Ну, на жаль, не готовий вам сказати зараз. Ну, якщо така інформація, думаю, після нашого ефіру така інформація обов'язково з'явиться на сайті патрульної поліції. Дякую. А скільки коштує один такий радар? Ой, чесно, вам не готовий сказати. Ну, цей прилад дорогий. Як ви гадаєте, чи стали або стануть автошляхи більш безпечними через появу нових радарів? Ну, тут безумовно, я впевнений в тому, що це засіб, який дуже-дуже ефективно поможе патрульній поліції боротися з дорожньо-транспортним травматизмом на автошляхах України, особливо там, де є це з потерпілими або, на жаль, загиблими. Тому що, наскільки ви знаєте, абсолютна більшість дорожньо-транспортних пригод, особливо з потерпілими і загиблими, трапляється саме через перевищення швидкості. Тому зменшення швидкості, її регулювання і взяття її під контроль, скажімо так, воно дуже сильно зменшить рівень дорожньо-транспортних пригод і взагалі буде впливати позитивно на безпекову ситуацію на дорогах України. Ось за час роботи цих радарів у Запорізькій області скільки зафіксовано випадків перевищення швидкості? Ну, лише 11 лютого почали використовувати цей прилад. Наразі, станом на сьогодні, було складено 27 постанов за перевищення швидкості водіями. Тільки управління патрульної поліції в Запорізькій області. А якщо брати загальні цифри по Україні, то з початку її діяльності, до жовтня 2018 року, таких правопорушень було зафіксовано понад 46 тисяч. А в тих регіонах, де почали використовувати радари саме з жовтня, скільки зафіксовано, вибачаюсь, чи зменшилася кількість ДТП? Є вже якась динаміка?
Наразі цю динаміку ще рано відслідковувати. Необхідно, щоб пройшов певний проміжок часу, щоб його можна було порівняти, наприклад, з 2018 роком. Але, безумовно, відгуки патрульних поліцейських і тих, хто займається безпосередньо ДТП, свідчить про те, що швидкість зменшення швидкості і її регулювання позитивно впливає на зменшення кількості ДТП. Але більш точну цифру можна буде дати через деякий час. Пане Володимир, а чи траплялося в інших регіонах, де використовуються радари з жовтня, випадки позову з боку водіїв на використання радарів? Звичайно. Особи, які не згоджуються з даним правопорушенням, оскаржують такі постанови. Це нормальне, це право людини оскаржувати такі постанови. Тобто таких випадків є, вони не поодинокі. Ну, звичайно, чим більше буде зафіксовано таких правопорушень, тим більше буде позовів до патрульної поліції, до суду. А чи є якісь рішення суду? Є. Є як і в нашу користь, так і не в нашу користь. Можливо, ви або глядачі читали рішення, якщо не помиляюсь, Маріупольського міськрайонного суду Донецької області, де була скасована одна постанова. Нібито суддя вважали, що цей прилад є незаконним, тобто він виключений з державного реєстру, тому його використання було незаконним. Але була подана обґрунтована апеляція на дане рішення, наразі це рішення не набрало законної сили. Але хочу запевнити, що всі прилади, які діють на території України, в тому числі в управлінні патрульної поліції Запорізької області, вони використовуються абсолютно законно. Чому у водіїв взагалі виникають питання щодо законності цих приладів? Ну, важко сказати. Водії, мені здається, не надто є обізнаними в даному питанні, законно чи незаконно. Але, повірте, ніхто не буде, особливо в такому державному органі, як патрульна поліція, використовувати прилади, які заздалегідь незаконними. Тобто, перш ніж надати такі прилади, почати їх використовувати, це питання детально розроблялося, створилася необхідна нормативна база, щоб їхнє використання було абсолютно законним і не виникало жодних запитань. Пане Володимир, а які покарання за перевищення швидкості зараз вже відбуваються через появу нових приладів? Ну, на жаль, на особисто мою думку, ці штрафи є мізерними, якщо порівнювати з тою небезпекою, яка несе перевищення швидкості. Як було сказано, перевищення швидкості більш ніж на 20 км на годину від встановленої норми тягне за собою покарання в виді штрафу в розмірі 255 гривень. Якщо дане перевищення швидкості буде становити більше ніж 50 км від встановленої, то штраф буде становити 510 гривень. Пане Володимир, а як мають себе поводити інспектори патрульної поліції під час роботи з радаром? Ну, як себе поводити? Основна умова, яка стояла від керівництва департаменту патрульної поліції до усіх управлінь, які працюють по містах в Україні, в областях, що повинні бути встановлені знаки, про те, які попереджають про те, що на даному відрізку дороги може здійснюватися вимірювання швидкості, повинен стояти необхідно патрульний автомобіль з включеними маячками синього кольору, який буде попереджати про те, що ведеться фото-відеофіксація і контроль швидкості. А за яким принципом взагалі визначається, на якій саме ділянці дороги в Запорізькій області будуть встановлені ці радари? Як це відбувається? Ну, тут все просто, тут беруться цифри дорожньо-транспортних пригод, які сталися де сталося найбільше таких дорожньо-транспортних пригод, а особливо там, де є найбільше ДТП з потерпілими та загиблими. А де в Запорізькій області саме такі ділянки? Це є ділянка з 271 по 290 км автошляху Харків-Сімферополь. Там було найбільше вчинено ДТП, в тому числі з потерпілими та загиблими. Пане Володимире, а що мають знати водії під час руху через появу нових радарів? Як саме їм поводити? Ну, водіям рекомендація і їхній обов'язок простий – це дотримуватись правил дорожнього руху, де написано, що не можна перевищувати швидкість в населених пунктах. До речі, водіям нагадаю, в населених пунктах швидкість повинна становити не більше 50 км за годину. Бо раніше було 60, прийняті зміни, тепер 50, а поза населеним пунктом 90 км на годину. Тобто просто не порушувати швидкість, і ніяких питань до вас не виникне, ніхто не буде зупиняти такого водія. А чи виникають якісь міфи з появою нових радарів стосовно там їх діяльності?
Міф один, який активно розповсюджується і в соціальних мережах, і в інших публічних сайтах, це те, що цей прилад нібито є незаконним. Це, я так розумію, не зовсім добросовісні люди якось намагаються собі такі, якось заробити хліб таким чином, да, щоб до них зверталися водії, і вони їм дають надію на те, що такі постанови будуть скасовані в зв'язку з незаконністю приладу. Але знову ж таки хочу завірити, що це абсолютно неправда. Всі необхідні документи, всі необхідні експертизи, прилади пройшли, і їхнє використання є законом. Пане Володимир, дивіться, наприклад, така ситуація. Якщо поруч їде дві машини, як визначити, хто з них перевищує швидкість? Як мною було зазначено, ефективність цього приладу, да, і його відмінність від інших, це те, що він, швидкість автомобіля міряє шляхом випуску точного лазера. І цей лазер захватує периметр автомобіля. На екрані патрульний поліцейський може бачити таку відмітку. І швидкість міряється саме цього автомобіля, не сусіднього. Тобто все, цей лазер дуже є точний, і зробити похибку і виміряти швидкість іншого автомобіля він не може. Тобто якщо навіть машина їде поруч, лазер з точністю там до певного проміжку може виміряти, яка саме машина порушила, і надати ту інформацію інспектору? Так, абсолютно. Якщо водій не згоден з таким, патрульний поліцейський може їм продемонструвати відео, де буде видно, що червоним квадратиком буде обведений саме його автомобіль. Добре, пане Володимир, а ось, дивіться, ситуація. Їде, наприклад, водій за кермом, але машина не його, він порушує правила. А хто буде відповідати за порушення? Той, хто сидів за кермом, або все-таки власник авто? Ні, за такі правопорушення, коли зупиняє патрульний поліцейський за перевищення швидкості, відповідальність завжди буде нести водій, незалежно від того, кому належить транспортний засіб. А якщо, наприклад, водій не зупинився, він проігнорував дії поліцейських, він поїхав далі? Ну, він вчинив ще одне правопорушення. В такому випадку патрульний поліцейський, якщо буде мати змогу, він буде переслідувати таку автівку та, і, відповідно, зупинить. Якщо такої змоги не буде, до найближчого наряду буде передана інформація, що такий-то транспортний засіб з такими-то номерними знаками не здійснив зупинку, і він буде зупинений в найближчому місці. А чи ведеться згодом відеофіксація? Тобто, наприклад, машина проїхала, порушила правило, і відеофіксація тієї машини, номерних знаків, марки автомобіля. Тобто, надалі ведеться така відеофіксація, щоб знайти? Звичайно. Всі фото, відео і знімки, які були зроблені приладом TrueCam, вони потім зберігаються в архіві. Вони будуть зберігатися в управлінні патрульної поліції. Тобто ця інформація, яка була накопичена за цілий день, вона буде зливатися на спеціальні сервери в управлінні, де через деякий час особа, якщо не згодна з порушенням, може прийти, написати відповідну заяву, ознайомитися з доказами правопорушення. А ось щодо приладу TrueCam. Дивіться, чи повинні бути встановлені якісь постійні пости на ділянці дороги, чи це будуть пересувні пости по кілометражу? Ну, наразі це буде відбуватися все в мобільному, в пересувному режимі, тобто виставляється екіпаж патрульної поліції з службовим автомобілем, з включеним маячком, і здійснює вимірювання швидкості. За необхідності він може переміститися на інший кілометр дороги або місце. Наразі лише в такому випадку. А стаціонарних постів вимірення швидкості не передбачається, проте передбачається дуже такий масштабний проєкт. Це вимірення швидкості в автоматичному режимі, щоб стояли спеціальні камери, ну, так звані шпаківні, де колись в народі називали, щоб вони міряли швидкість. Але це згодом. А як запоріжці за ось цей майже тиждень сприйняли появу нових радарів? В першу чергу це здивування. Раніше ніхто їх не зупиняв за перевищення швидкості, і насправді це була велика проблема. Перше, це здивування, а друге, дуже багато водіїв вітають такий крок, оскільки дуже з їхніх слів, да, і сам водій сам знає, що дуже неприємно, коли тобі на обгін йде автомобіль, який рухається 2-3 рази з більшою швидкості, ніж ти, і тим самим лякає інших водіїв добросовісних. А чи погоджуються водії з тим, що вони перевисили швидкість? Хочу тут так само
сказати позитивно, що абсолютна більшість водіїв, практично всі, завжди згодні з тим, що порушили швидкість, оскільки якось спростувати факт порушення швидкості, маючи перед собою фото-відеозапис, це практично нереалістично. Пане Володимир, а якщо, наприклад, ось водій не хоче сплачувати штраф, як саме далі діє поліція? Ну, водію видається 15 днів на сплату штрафу законних. Якщо він цього не робить, відповідно, через певний проміжок часу така постанова, яка була на нього накладена в виді штрафу, буде передана на примусове виконання до відділів Державної виконавчої служби і вже, відповідно, державні виконавці будуть стягувати в подвійному розмірі. А чи згодом можуть державні виконавці, наприклад, конфіскувати авто? Конфіскувати це вже дуже важко. У нас є набагато інші шляхи, як можна. Це може бути арешт, може бути арешт коштів, може бути арешт транспортного засобу, інші дії. Але тільки в тому випадку, наприклад, якщо транспортний засіб йому належить. Тобто той, хто порушив, він і є власником автомобіля. Якщо той, хто порушив, не є власником автомобіля, такий транспортний засіб не може бути арештований. Пане Володимир, а як саме відбувається процедура накладання штрафу? Вона робиться на місці при водії? Чи, наприклад, це розбирається вже далі суд? Ні. Всі такі порушення, вони є в компетенції Національної поліції. Коли патрульний поліцейський зафіксував дане правопорушення, після розгляду справи постанова виноситься на місці при водієві і одразу водієві на місці і виручається. Тобто суд не розглядає ці справи? Ні, суд. Суд може тільки переглядати в тому випадку, якщо особа подасть адміністративний позов на таку постанову. Добре. Дякую, пане Володимир, що були сьогодні з нами в нашій студії. Дякую шановним телеглядачам, що були з нами. Залишайтеся Суспільним. До побачення.